Прізвище, ім'я, номер водійського посвідчення та електронна пошта. Хвилина і... Ти зареєструвався для випробування бета-версії застосунку «Дія». Тестування розпочнеться 16 грудня та буде проходити в декілька етапів. Пані Наталія серед тих, хто долучився до тестування мобільного додатка. Сподівається, незабаром завантажить водійські права в гаджети, пред'являтиме поліції не пластикові документи, а їхню електронну версію. Коли я ходила на курси водіїв, то нам говорили, що основне, що ви не маєте забувати, це правила дорожнього руху і свої права, і техпаспорт. Це от як отче наш ви маєте знати. Тому якщо у людини голова дірява, а в мене вона дірява, то мені буде дуже зручно. Телефон я точно мобільний ніколи не забуду. У поліції кажуть, має значення не сам документ, а право на керування автівкою. Наявність інформації перевірятимуть в базі даних. Тобто або за допомогою планшету, як це буде на першому етапі, або в майбутньому навіть зможе це перевірити за допомогою свого мобільного пристрою, якщо буде в цьому потреба. І саме от за допомогою QR-коду. Щоправда, завантажити в мобільний додаток можна буде посвідчення, видане після 2013-го. Якщо ж документ старіший, доведеться звернутися до сервісного центру МВС. Щоб скористатися цим додатком, треба буде обміняти посвідчення водія пластикове, у кого воно вже, ну, скажімо, застаріле. Воно дійсне, ніхто не буде зобов'язувати людину спеціально приходити та обмінювати. Тут, якщо йому є таке бажання чи потреба якась, щоб мати електронне посвідчення водія, то треба буде його освіжити і обміняти в сервісних центрах МВС. Водії не проти цифрових новацій, воліють побачити їх в дії. Удобно. Права можна і забити, в принципі, вдома, а мобільний телефон завжди з собою. Перше, не треба з собою документи тягати, а води ще можеш втратити. Бій паперовій тяганині оголосило Міністерство цифрової трансформації України. Там переконані, держава має вміщуватися у смартфоні. 20 тисяч українців, які є водіями, в яких є технічний паспорт, авто, вони зможуть вже тестувати додаток, нам давати зворотній зв'язок. Це дуже важливо, тому що ми протестуємо все, будемо розуміти, що все безпечно, все працює, і тоді зможемо вже на промислові масштаби запускати його, щоб кожен українець, кожен водій зміг його використовувати. При цьому пластикові та паперові документи залишаться чинними. Валентина Мінаєва, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».